Світлана Йовенко. «Любов під іншим місяцем. Оповідання та повісті». Видавництво «Український письменник», Київ, 1999 рік. Читає Галина Довгозвяга. Прозі відомої української поетеси Світлани Йовенко притаманні тонкий психологізм, глибоке проникнення у непрості реалії дійсності. Жінка у чоловічому світі, її любов і жертовність, безкомпромісність і утвердження права на власний погляд і позицію в суспільстві – це неповний спектр проблем, які заторкає письменниця в новій книзі. Світлана Йовенко – одна з перших митців України, хто ще 1986 року сказав слово правди про Чорнобиль. Не лише її лірика, а й художня документальна повість «Жінка у зоні» є знаком особистої причетності до громадянського випробування Чорнобилем. Дотепні, перейняті ліризмом і тонким гумором оповіді про житейські пригоди героїнь Світлани Йовенко безперечно знайдуть прихильних читачів. Народній артистці України Раїсі Недашківській присвячується. Канте Хондо. Циганська сигірія починається страшним зойком, що розколює землю на дві ідеальні півкулі. Це крик мертвих поколінь, пронизлива туга за зниклими століттями. Це жагучий спогад про любов під іншим місяцем і іншими вітрами. Федеріко Гарсія Лорка. Нарешті ти сама. Можна зняти осяйну усмішку і макіяж, розслабити напружені м'язи і на цілих 10 годин забути, що ти актриса. Можна дозволити собі навіть стати старою, старшою за себе літ на 200, втомленою, з бредливими зморшками, що опускаються від кутиків уст до підборіддя. Скінчився піст, уже й розговілася, як належить, а тіло за той піст довгий не полегшало ані трохи. Навпаки, від великодньої паски та крашанок, від поминальних обідів, під ребрами поважніло, підперло, доведеться знову чистити печінку, сидіти на кашах. «А що це у вас таке, є великолепне солохо?» Ти саркастично всміхається і, гойднувши крутими стегнами, пропливаєш до ванни. Лосьйон, нічний крем, масаж ясен – все на автопілоті, як завжди. То що ж це з печінкою? Отець Пафнутій недурно читав тобі Давидів псалом. Багато хворіб на безбожного. Хто ж надію свою покладає на Господа, того милість оточує. А хіба ти приспала свого Бога в серці? Чи не сповідалася, не каялася, чи не чинила добро? Чи ти найбільша в світі грішниця? Та ж ні. Може, то київська вода жене з водогону нукліди чорнобильські та всіляку нечисть? Фільтр давно слід поміняти. От тільки клятий ремонт жер і силу твою, і купу грошей. Навіть чути гидко, що хтось чужий знов токтиметься у твоєму домі, вимагаючи уваги, торгуючись за кожну гривню. Ти натискаєш вимикач у спальні. Різко спалахує світло, і так само зненацька гасне. Темрява затоплює цілу твою розкішну квартиру з усім її начинням і світлопростором. Дідько, бери цю електрику. Знову щось із пробками чи кабелем. Ти боїшся струму, тому покірно навпомацки шукаєш сірники в кухні і запалюєш одну по одній три свічки в канделябрі. Несеш їх до спальні і нараз спиняєшся біля трильяжа, загледівши в дзеркалі три свої тьмяні силуети у довгій білій сорочці. Бліда пляма обличчя то наближається, то віддаляється, відступає у темряву. Ти дивишся зачаровано, немов бачиш себе уперше. Що ж це за проява? Відьма? Ну, вже точно не панночка. Не самохіть, струснеш головою, вузол, що тримав твоє важке волосся, розпався, чорний водоспад затулив півобличчя, розтікся таємничою матерією. Ти береш гребінь, прокола задумливо починаєш чесати, голубити чорні змії на своїх грудях. Відсвіт свічок падає на лискучі пасма, а, здається, летять іскри. Театр. А як смерть мене пригорне, руки схрещені мої пов'яжи волоссям чорним. Примітка. Тут і далі
Переклади з іспанської Михайла Москаленка. Ай, ти чуєш зойк, мов би смертний холод повіяв з розколотої безодні твого життя. Ні, не треба, ще не час. Це тоді, в Чорнобильський рік, після виснажливих виступів у зоні, ти конала на репетиціях, готуючись до прем'єри «Канте Хондо». Виструнчувалася, як свіча, звивалася, танула у довгих іспанських сукнях, а хореограф голосом садиста кричав на тебе, як шмагав батогом: «Спину, тримай спину! Ти – гранатська дзвіниця! Голова – пуп'янок троянди, він тягнеться до місяця! Ще, ще, не скаль зуби, чорт тебе забери! Ця любов як смерть!» Вміла бути царицею, княгинею, вміла й рабинею, наймичкою, клубком нервів, які спалювала за годину. Її серце чисте срібло, а в руці кинджал. Ай-яй, ти не жінка, смарагдова водорость середземномор'я. Тіло твоє як ніч, як вода, лється, обвиває, пульсує у ритмі сегірії. Плач, гітаро, канте хондо – це поцілунок смерті. Над апельсинові гаї Андалузії підноситься твоя звільнена душа. Вітер пориває її на всі сторони світу. Ай-яй-яй. Як зламана квітка, ти падаєш навколішки на сцені. Під заливає чоло. Скинути ще 5 кілограмів. Скинути шкіру стару і всі прожиті досі життя. Тіло зайве. Насправді ти дух, промінь, магія нічної світлотіні. Її таємниця. В ореолі місяць. Любов моя вмерла. Що він читає тобі, цей геніальний садист з витонченими пластичними рухами? Що він хоче від тебе? Ти ж нічого не чуєш, окрім божевільного пульсу у скронях, поштовхів крові, яка отот спалахне і звогнить рештки того, що було тобою. Від верхів С'єра-Невади до спраглих маслинових гаїв Кордови, від С'єра-де-Касорла до веселого гирла Гвадалквівіру бринять вони, окреслюючи межі єдиної незбагненної Андалузії. Це дійсно глибокий спів, глибший за всі колодязі, за всі океани світу, набагато глибший від сердець, які нині творять його, глибший від голосів, що сьогодні його співають. Федеріко Гарсіа Лорка, тобі навіть у сні чується бурмотіння гітари і шелест олив під вітром Севільї. Той вітер сірозелений, як ніколи не бачений краєвид Іспанії, повитий ворожкою і млою долин, напоєний оманливим подихом тремтливого моря. З далеких синіх гір вітер, як шепіт закоханих, віє крізь твоє серце, і вже сама ти – вітер, і більш нічого. Закохався я у вітер, що від неї віє. Жінка – вітер, розвіє всі мої надії. Вітер всю тебе обняв і зверху донизу. Якби був він чоловік, я б його зарізав. Режисер. Меланхолія – це така невідпорна емоційна дія пісень, настільки пронизлива, що всі ми, справжні андалузці, озиваємось на неї внутрішнім плачем. Плачем, що очищає дух, підносячи його в палахотливі цитринові гаї кохання. О, в гаях кохання ти була тою античною героїнею, що стояла на смерть за своє право любити. Супереч всьому і всім. Скільки себе пам'ятаєш, ти завжди когось рятувала від смерті і завжди сама вмирала від любові. І в кіно, і на сцені, і в житті. І те, і друге вдавалося не досить. А це ж бо ти тендітною мавкою, лісовою царівною, як іскра з жертовного вогню, спалювала власну юність. Хіба це вона? Ні, це ти питала в лісовика і в своєї долі. Так що ж мені робить, коли всі зорі погасли і в вінку, і в серці в мене? Ти прожила 100 життів і кохань на сцені і на екрані, а кожного разу закохуєшся, мов перше, уже не певна сама, чи то кохання, чи гра. Питаєш у місяця, в туги, в ночі, немов та дівчинка перелякана на смерть. Так що ж мені робити? Що ж мені? Голосиш і заломлюєш руки, мов зламані крила. З розпачем Ярославни заполоненим мужем. Б'єся, як та пташка в путах з нерозділеною любов'ю панни.
княжни Ріпніної до поета-засланця. Молиться до кожної божої квітки й бадилинки затерплим в одинокості з серцем народної художниці з Богданівки. Старою зневаженою матір'ю-єврейкою силкується усовістити загулялого Менделя, безпутного батька твоїх синів. О, ти в усіх цих жінках страстотерпиця, щира, великодушна, прозора, мов промінь, і жагуча, як ніч. Усі вони ти, твоя любов і скорбота, твоє бунтівливе і покірне серце, трішки циганське, трохи сиріцьке і завжди материнське. При світлі свічок сторожко вдивляєшся в дзеркало, де як місячне видиво спливло твоє, немов безкровне смагляве обличчя, а крізь незашторене вікно місяць у повній пильно спостерігає за тобою. В ореолі місяць любов моя вмерла. Ти була одержима, як Міріам, яку захотіла зіграти. Але ненависті не було в твоїй душі, ти занадто вірила в фатум, тому всі цілющі настої і всі чаклування були безсилі. Пощо ти молилася? Той, хто прийняв муки за нас, за тебе, страждання благословляє. Може, ти замало страждала? Ледь не вмерла стуги і втрати, але у такому, несправжньому, вмиранні, хіба ти не чула лицедійства і гріха? Так що ж, хіба минає все минуле? Він пережив три вічності в три ночі, прийняв три смерті, чи тепер воскресше? Забуде він страждання, зраду, смерть. Художника Віктора Зарецького, кіноакторів Леоніда Бикова та Івана Миколайчука. «Оглянься, – молила ти, – не оглянувся жоден. Пішли навпростець у безсмертті. Божественне провидіння змалювало твою постать пензлем першого, другий, такими чистими, немов дитячими ангельськими очима, досі дивиться на тебе з екрану із портрета на стіні. Їх не заплямив житейський бруд, бо вони небожителі, поети. Ця одухотвореність їхня, мов би, відання чарами, зродженими українським дивосвітом, підносила й тебе над марнотою марноти. Та невже ж із цим стражданним сторіччям помирає й поезія людської душі? Її небо високе, совісність роз'ятрена, джерельний трепет, вітер пристрасті на всі сторони світу. Туга, розлита в піднебесі, чорною тінню лягає на твоє скорботне обличчя. У вітрі плаче не гітара, трембіта. Ти гасиш свічки, одну, другу, третю. Канте хондо. Це жагучий спогад про любов під іншим місяцем і іншими вітрами. Таємниця самітника. Замолоду у нього була хода мисливця. Ступав легко, вкрадливо, перекидаючи своє зграбне, красиво видовжене тіло в просторі безшумно, ніби остерігаючись виказати свою присутність саме в цьому місці і тепер. Щось від тих пластичних рухів гімнаста. А насправді його спортивним хобі був волейбол. Лишилося й донині, коли темне м'яке волосся взялося інеєм вже не першої сивини. Бився об заклад. Коли б ви хоч раз побачили його на вулиці, бодай віддалік після роботи чи в вихідні, з цим виразом споглядального філософського спокою на засмаглому мужньому обличчі, вам неминуче спало б на думку, що в цього чоловіка є таємниця. Ви заперечите, а в якого мужчини немає таємниць? Та запевняю вас, чоловічі секрети дешевих зальотників нерівні цій ревниво голубленій, захованій від цікавих очей таїни. Він був путящим ученим і колись у дослідницьких рейсах по півроку проводив на підводних човнах, не бачачи неба й землі. Він міг обклеїти свідоцтвами про винаходи, в тому числі й засекречені ВПК, усі стіни своєї чотирикімнатної квартири. Він нікому не демонстрував біографічної лауреатської довідки про себе у БСЕ. Проте примхливою таємницею цього мужнього, серйозного чоловіка було не це.
Зовсім не це. Багато років тому ви могли б побачити його на артистичних закулісних збіговисках у Київському оперному театрі, куди його незмінно кликав його веселий і дотепний друг, соліст балету, народний артист УРСР Федір Баклан. Та для нього він був просто Федею, з яким випито море коньяку, переслухано безліч анекдотів, згаяно прекрасні, неповторні години молодого дозвілля. Актрисочки, юні і прибляклі, готові до романтичної любові і неромантичних авантюр, розпашілі від шампанського і чоловічої уваги, промовисто накидали оком на мовчкуватого вченого, який лише таємниче усміхався кутиками вуст. Він давно вже вполював здобич і знав, що саме її, ось цю покірну і зачаровану, виведе за півгодини через службовий хід, галантно посадить у свою машину і помчить зі швидкістю 130 кілометрів милуватися місячною стежиною у Київському морі. І будуть вони зовсім нагими запливати у чорне срібло Дніпрової води, і хто знає, стане цієї пригоди на місяць, на рік, чи може на ціле життя. Актрисочка була подібна до ляльки з порцеляновим личком. Запас слів у неї був так само не надто багатим, втім це компенсувалося різьбленим носиком і тендітним станом. А що герой наш був схильним до самітництва, то він мовчки сприймав це жіноче лепетання, прихильно, як жеботіння струмка на галявинці. Молода кров владно стугоніла в його жилах, надивала м'язи, і він уже квапився, цілеспрямовано вишукував очима затишний куточок для лігва, розгортаючи кущі верболозу на білому піску, а вона прирученим собачам пленталася позаду, про щось цвірінькаючи, раденька що дурненька. Часом він озирався, похапцем докоряючи собі, що не слухає цю приблуду. Втім, що не раз все повторювалося знову. Він був сам по собі, у закапелках мозку цілковито суверенний, серед своїх робочих роздумів, небанальних проблем, а часом з досадливим нашіптуванням совісної підсвідомості про нерозірвані амурні зв'язки, що дозволяли давністю й нудьгою звички, ті мимовільні кавалерські стосунки, про які мовлять з усмішкою, і нести важко, і кинути шкода. Та де воно все тепер? Ай-гай! Ось він стоїть перед надгробком друга на Байковому кладовищі, і на чуприні, і на обличчі Феді лежить сніг. Лежить і не тане. Наш герой виймає фляжку з напханої кишені куртки і п'є за помин приятеля. І пристає біля могили жінки. Колись вродливої жінки. 10 років вона прикрашала йому життя. Своєю нев'янучою енергією, гострим розумом, веселою вдачею, навіть жіночими примхами і вродженим кокетством. Щоправда, призначалося воно не лише для нього, а й для її чоловіка, сина, усіх чоловіків будь-якого віку й розуму, але він тим не журився. Німі докори мимовільних ревнощів погамовувалися його скептичним розумом і самодостатньою гордістю. Усе, що було в неї не з ним, його ніби не обходило. «Брешеш, голубчику!» – встряє його внутрішній голос. «Вона й тримала тебе тим, що всі були потрібні їй, а вона насправжки, то лише своєму безнадійно люблячому її чоловікові п'яниці. Та ще тобі, прихованому сентиментальному романтику». Та призна німфоманка, нарциска, варивода, вона, може, й гадки не мала, на яке глибоке почуття здобувся її випадковий курортний знайомець. Коли ти востаннє вийшов з її дому, на подвір'ї побачив хлопчака, який щосили гамселив ляльку головою об стіну. Ось тоді обуренням і протестом озвалася твоя добра душа, голкою болю зворухнулася в серці твоя таємниця. Раптово, мов спалах блискавки, тебе враз осяяло видіння. Так мовчки благає захисту жива істота, якій боляче, яку нікому захистити. Ти нагримав на малого Бузувіра, і коли той момент накивав п'ятами, підняв з асфальту нещасне створіння. О, Боже, лялька, як 2 краплі води, була схожа на щойно бачену твою подружку, таке ж фарбоване золоте волосся, веселі щічки з ямочками, ласкава усмішка ніби для тебе одного, а проте для всіх.
Ти покритки озирнувся, струснув з красуні пил і надійно сховав свою здобич у надрах порожньої чорної сумки на ремені. Тепер вона не для всіх, тепер тільки твоя, і ніхто не знущатиметься з неї, ніхто не кидатиме, як не потріб, награвшися до скочу. Так почала своє життя неусвідомлена самим, глибоко захована його таємниця самотнього лицаря. Ви скажете, гра? А життя хіба щось інше? Ти оселив ляльку на полиці в своєму доволі захаращеному гаражі, гадав, що їй там буде безпечно і цілком затишно. Згодом трапилася тобі на смітнику друга лялька, потім знайшов третю без ніг. Без ніг все-таки ліпше, ніж без голови. Нікому не потрібні, зужиті, вони знайшли у тобі свого покровителя. І коли ти приходив у гараж, незмінно вдячно всміхалися тобі. А ти, втомлений і мовчазний, хильнувшись фляжки вогненної води, аби зігрітися з морозу, самими очима добродушно забалакував до них, тішучись від власного дивацтва. А приємно, що не кажіть мати свою таємницю, на яку не засіхає ані дружина, ані який дідько. Ці жінки, чи то пак ляльки, були ідеальними подружками, бо їм нічого не треба було від нього. Вони не лізли з набридливими дурними запитаннями, не перевіряли кишені з рештками зарплати, не ревнували до телеграфного стовпа, до балерини чи до письменниці з товстого журналу. Ні, таке були вони по-своєму досконалі. Завжди терпляче чекали на нього, не влаштовували істерик. І коли в нього стався інсульт, а потім один і другий інфаркти, вони не крутили динамо, як казали в його семенівці, а стоїчно і безтурботно дочекалися його зі своїми сяючими, нев'янучими усмішками. Ніби вірили в його жилову силу і чоловічу волю до життя. Від якої тоскної, смертної нудьги волів він забутися у цій грі без свідків, без глядача. Справа його життя, покликання, справжня наука, звелася на нівець, агонізувала під уламками Союзу. Сміховинні програми, які ще розроблялися підприємством, потребували коштів і коштів, а в мент зубожила розграбована держава з демагогічними безгосподарними господарями дедалі більш почувала своє банкрутство. Сотні вчених змушені були шукати застосування своєму хисту за кордоном. І він, учора ще провідний спеціаліст, головний конструктор, доктор наук, сьогодні майже постійно почував досаду й роздратування від марності своїх зусиль, нереалізованості інтелектуальних спромог і поступово прогресуючого паралічу сфери діяльності висококваліфікованого наукового колективу. Від екстремальної напруги на випробуваннях техніки полігонний синдром він дістав перший інфаркт. Але тоді це ще було наповнене до краю, часом виснажливе, проте красиве життя. Він знав тоді достеменно, що таке радість мозку і радість молодої напруги м'язів, ні з чим не порівнювана радість сильного мисливця, який виходить з рушницею вічнавіч із сікачем, радість мужчини, що з гордістю і тихою ловить на собі запитальні цікаві погляди жіночих очей. Нині життя здавалося йому ерзацом, імітацією. Усе було ніби не справжнє, фальшиве, як на сцені провінційного театру. Усе вже було, відбулося, а попер. До чого ж крутити динамо? Днем раніше, днем пізніше. Скільки він із хлопцями уже виніс домовин, скільки приречених на вмирання квітів поклав на свіжі горбки землі. Може, тому не любив зірваних квітів? Всьому живому свій строк, і не слід його прикваплювати. Втім, щодо смерті, він, певне, лукавив. Кому хочеться вмирати? Та ще ця його остання лялька – з обгорілою весільною фатою, з вимогливим поглядом якихось нелялькових розумних очей. Коли він влаштовував її на полиці поруч з легковажними, манекенно усміхненими подружками, він і гадки не мав, що з того вийде, як ускладнить вона йому життя.
Уже йдучи з гаража, спиною відчув щось незвичне, небуденне, і, кинувши погляд назад, зустрів її сумний, ніби ревнивий чи благальний погляд. Вона, схоже, не хотіла, щоб він її покидав. А може, не хотіла бути в цій ляльковій компанії, в гурті, такої, як вони, черговою, одною з них. Вічні жіночі примхи. Він якусь мить повагався і рушив до полиць. Вдовольнив гордість самозванки, посадив її вище, окремо від битої, безногої і тої, що знайшов був на смітнику. Цікаво, що того ж тижня неждано-негадано заприятелював жінку, яка одразу ж взяла моду дивитися на нього майже як ця в обгорілій хаті, ревниво, сумно, очікувально. Обидві конче хотіли, аби він розмовляв з ними, тільки з ними. Але сил на слова вже не було. Не було їм і віри. Була сама втома. Якесь десяте відчуття сказало йому, що це буде остання жінка в його житті. Коли в реанімації побачив себе розпростертого на столі, ніби в дивній проекції зверху, блідим як полотно, а поруч посхилялися над ним у білому ангели, останні, що почув затьмареною свідомістю, були чомусь різкі, майже викричені слова, зупинка серця, електростимуляція, електрод. І під ключиці ніби тонким шротом пройшов рятівний біль. Ангел-хранитель електрострумом повертав йому життя, запускав спрацьований мотор. Отоді він уперше, як на збільшеному екрані, побачив у віч свою таємницю. Перелякані благальні очі, чи то останньої жінки, чи то ляльки в обгорілій хаті. Вони хотіли, аби він був з ними, хай би не приділяв їм уваги, нехай би мовчав про своє, аби тільки був живий. Хіба ти вбивця? Цю жагучу історію у стилі іспанського романсу я почула 20 років тому у поїзді Київ-Прага, коли їхала до свого чоловіка, що мав нещастя служити у радянській військовій частині, дислокованій у Чехословаччині. На душі було тривожно. Знаючи сноти свого коханого, коли б під трибунал не попав за свій язик, та я й без того зазвичай не сплю у поїздах, тому тихенько, щоб не збудити свою єдину сусідку по купе, підвелася, вмостила під спину подушки і, підібгавши ноги, влаштувалася на всеношну, сподіваючись дочекатися так світанку, коли прийдуть прикордонники перевіряти документи. За вікном миготіли силуети дерев і сліпі ліхтарі, розсіяне, мехтюче світло, яких розчинялося в темряві ночі. Коли б не простенькі вивіски на привокзальних будинках, ті вбогі станції мало чим відрізнялися б одна від одної. Тому цілком могло здатися, що поїзд іде по колу. У сусідньому купе заплакала дитина, я мимоволі ворухнулася і кинула погляд на сусідку. Вона лежала з розплющеними очима без жодного руху і так, наче без ознак життя. У напівтемряві її обличчя скидалося на маску. Сиве волосся з темними пасемцями де-не-де було немов притрушене снігом. Воно обрамлювало овал з гострим підборіддям і тонкою, владною лінією видовженого вузького носа. «Аристократка», – вирішила я. Вона здалася мені, не знаю чому, незвичайною. Спалахи летючого світла від рідких літарів за вікном, купе, то вихоплювали це незворушне лице з темряви, то ховали його у морок. Та мій зір уже адаптувався в пітьмі, і немов загіпнотизована, я проти всіх правил вихованості дивилася на білу пляму на подушці, з якої двома озерцями виблискували лякаючі, немов божевільні очі. Скільки їй років? 40? 50? Не треба дивитися на мене, раптом не повертаючи голови, сказала жінка. Я вибачилася. Вона відвернулася до стіни, і раптом звідти, спиною до мене, глухо, немов з-під ковдри, пасажирка запитала. «Ти маєш коханця?» Захоплена зненацьким цим ідіотським запитанням, а, власне, чого ідіотським? Ну, може, тому що мені ще лише 30 років, і я люблю свого чоловіка. Я щось забелькотіла про це невиразно і не досить переконливо. Реакція дивної жінки на цей мій лепет була дивовижною. Вона різко підвелася, спустила ноги з полиці і, нахилившись до мене, видихнула, немов рубанула шаблею. Я недавно вийшла з...
У мені прокинувся не страх, а непояснена цікавість до іншого життя, до загадки. І я лаконічно заперечила: ні. «Хоробра», – насмішкувато мовила жінка, – «гляди, не переоціни себе. Життя й не таким, як ти, в'язи скручує. Комусь що на роду написано?» Я мимоволі зітхнула. І тут моя незнайомка якось раптово, ніби сама до себе, здивовано хіхікнула і буденно сказала: «Я вбила свого коханця 5 років тому. Амністія, живу далі. Як ти гадаєш, я жива?» Отепер мені стало не по собі. Що я їй могла сказати? А казати нічого й не знадобилося. Вбивцю ніби прорвало, мов би знесені були всі загати, згоріли всі запобіжники, зірвані враз усі замки з тисячоденного мовчання. Вона оповіла мені історію свого кохання і приниження. І якщо 20 років я ношу її в собі, певно, в ній є щось повчальне. Тому я розповім вам те, що закарбувалося в пам'яті. Марта, так звали жінку, була завзятою меломанкою. Любов до музики з юності, здавалося, промовляла в її прозорих акварелях, у пластичних рухах, у манері говорити, то стишуючи, то педалюючи голос. Оцей темпоритм її мови для багатьох був чаруючим. Проте Марта, ледве спекавшись свого психопатичного, ревнивого чоловіка, ніби звільнилася від тяжкої ночі і очей не трудила, аби поглядати на мужчин. Вона вже не вірила в їхню здатність відчувати, любити, розуміти жінок. І як не дивно, це саркастичне розчарування в далеко не сильній половині людства додало їй гумору, полегшило їй життя. У неї була творчість, а доньку вона виростила сама і до свого непутящого колишнього благовірного не мала претензій. Любила її до самозабуття. На жаль, у цій сліпій материнській любові не встигла й оком змигнути, як прогавила уже дорослій дитині раптово виникла різкість і вульгарну категоричність її батечка. Невже генетичне? Тепер що ж? Страждала тяжко, почувалася самотньою біля дочки, яка вже тільки ледь терпіла її сентиментальність, не дозволяла й пальцем торкнутися до себе, не те, що пригорнути, обняти. Дуже відчужено її Ганнуся сприймала і всі спроби Марти віднайти золотий ключик до її серця. Сезам, здається, навіки було замкнено. У дочки був чоловік, друзі, а у Марти – творчість. Кілька виставок не зробили її щасливою, як і визнання, і гурт захоплених шанувальників. Роботи майже не купували. Втім, друзі залюбки вішали її музичні пейзажі у своїх вітальнях. Вона була відома не лише у своєму вузькому колі, а й за кордоном. Це таки брак чистолюбства для митців неабияке гальмо. І, правду кажучи, акварель, живопис були для неї передусім втіхою, насолодою, способом її духовної самореалізації. Радість від високої оцінки іншими швидко згасла. Марта й сама знала собі ціну. Мова не про те. Не кажіть, що жінка без чоловіка почуває себе цілком повноцінною. Залишимо ці просторікування для феміністок. Їхнє самоутвердження теж до певної міри форма чистолюбства. Марта була нормальною жінкою, її тіло створено як бездоганний інструмент для природної любові. Вимушений тривалий стан синьої панчохи не для її пристрасної натури. Серце рабині ледь звільнилося з неволі, як знову тужило за господарем. Та на відміну від чоловіків, для кого секс – передусім фізіологічна втіха, цій мрійниці потрібен був у коханні увесь спектр кольорів чуттєвої райдуги. Потяг і ніжність, незбагненність свого обранця і повне духовне і тілесне злиття з ним, ревнощі до сказу і, мабуть, приниження повною залежністю від влади чоловіка. Невже така вона була, Марта? Віддаватися безоглядно аж до відмови від себе і владарювати неподільно – це 2 потаємні полюси її спраги любові. Та вся дарована їй Богом палітра почуттів, оркестр стобарвний, світломузика, жагуче чекали на свого диригента. Отже, коли Максим уперше запросив її до себе послухати новий концерт, її душа готова була до посіву. Чи зійде та озимина, чи не вдарить її раптовий мороз, Марті було байдуже.
Мабуть, вона була фаталісткою. Їх познайомили на вернісажі, і Макс раптово признався, що запам'ятав її віддавна, з першої випадкової зустрічі. Він піднімався по сходах видавництва «Музична Україна», а вона з подругами збігала на зустріч. Одна осяяна, мовчазна, у зграйці веселих щебетух. Макса тоді до болю вразив погляд її прозорих, як морська хвиля ангельських, сказав би він, очей. Довго вона не ввижалася йому, аж поки не забув той день і ту зустріч. Та, виявляється, не забув. У майстерні, куди Марта якось привела маестро подивитися її роботи, він вичекав пікантного моменту і спробував нагородити авторку божественних пісень. На компліменти він був мастак нехерувимськими обіймами. Тоді Марта різко відсторонилася від нього. Треба віддати належне залицяльнику, більше він ніколи не повторив щодо неї своєї помилки. Коли так, так, а ні, то й ні. Він не почував нестачі жіночої ласки. Чоловіча гординя в ньому межувала зі зверхністю, і коли б ця жінка не була художницею, що ж, мабуть, вона більше не побачила б його. Та які ж радість і здивування заполонили душу цього київського Казанови, коли через півроку, після його концерту, прощаючись із ним на тролейбусній зупинці, може й назавжди, вона на людях потяглася навшпиньки до його обличчя і сама впилася в його губи, немов солдатка в 45-му. У того, на кого вже була одержала похоронку. Це було її так. Відтоді роками він топтав стежку до її завжди відкритого для нього дому. Сповідався їй і радився з нею. Розповідав про свої сімейні клопоти, творчі проекти, про своїх друзів і своїх ворогів, і навіть про своїх колишніх коханок. Здавалося б, горда жінка, як вона могла це дозволити йому? А проте Марта дозволила йому все. Вона зачаїлася, як амазонка, котра спостерігає за здобичу і вивчає кожен її рух, похибку і напрямок наступного стрибка. Бо маестро, схоже, заповнив собою її всю, став часткою її, і вона вдячно розчинялася в ньому, як наречена в своєму судженому у першу шлюбну ніч. Скажете, так недовго до цілковитої взаємної вичерпаності. Я теж так гадала. Але Марта ревниво оберігала свої таємниці, розповідаючи тільки те, що хотіла розповісти. О, вона була королівським айсбергом. Горе тому, хто легкома зачепить її по дотичній, не підозрюючи про її загрозливі, гострокутні глибини. Якби її Максим був розумнішим, він збагнув би, що ця жінка – сфінкс, її музика занадто складна для нього, і його самовпевненості і суто чоловічій поверховості щодо жінок, ніколи не прочитати її партитуру. Одначе він розумів те, що для нього наразі було важливим. Вона не зруйнує його сім'ю. Не вішатиметься на шию з зазіханнями на право бути дружиною. Вона ніколи не скаже «ні» в ліжку. Одне слово, Марта була те, що треба. Більше того, з її появою кращими стали його взаємини з дружиною. І він з дурного розуму похвалився цим бідній Марті. Максим не обтяжував себе думками про те, що старіє не лише він, а й вона. Хоч він був старший на 20 років, не переймався тим, що усі свята, ця віддана йому душа лишається на самоті. Що зрештою по 10 роках їхнього пристрасного роману вона почала знову сама собі купувати квіти. Він не помічав її стоптаних з чужої ноги черевиків, голодних очей і порожнього холодильника, коли не мала заробітку і крихти хліба. Він був годувальником для своєї родини. У Марти ж його рай, а в раю не годиться мовити про земне. Що він був схибленим на сексі – це правда. Був рабом сексу, акробатом, фокусником і винахідником. Він гадав, що має конгеніальну партнерку, від пристрасті якої самі собою спалахують простирадла. Він думав так навіть тоді, коли як безумний гвалтував її, не розуміючи, що стогнала вона не від млості, а від болю в суглобах. Температура, що почала раптово підніматися, перший знак грипу, як виявилося по всьому, вже зашкалювала градусник за 39. «Яка ти гаряча!» – шаленів Макс, обнімаючи вогненне тіло. «Яка ти терпляча!» Належало б йому помолитися на неї або відхльостати по щоках, щоб не була рабинею, не слалася під нього травою.
Звідки в неї ця психологія жертви, мазохістська призвичайність до душевного болю, незнаний раніше страх одинокості? Раз і назавжди повіривши в його великодушне імпровізоване «люблю» і утопічну обіцянку «може, колись ми ще будемо разом», Марта роками дивилася йому в спину зі свого високого вікна, коли він спітнілий, скочивши з її ліжка, мчав щодуху вдруге, на другому кінці міста. Щось було вовче у цих його пробіжках, здавалося, він навіть почав обертатися усім тулупом, як вовк. Марта дивилася йому в спину, коли йшов сніг, коли розцвітали каштани, коли вони починали падати, коли хлющили осінні дощі. 10, 15, 20 років. Коли йшов сніг, коли падали каштани. Якось знаючи, що він сам вдома, прийшла до нього без попередження і, стоячи біля дверей, почула ніби жіночий сміх і голос. Жіночий і чоловічий. Чи причулося? Може, радіо? Хапалася за соломинку. Натиснула кнопку дзвінка, голоси замовкли. Притулилася розпачливим чолом до дверей, натиснула ще. Що з нею скоїлося? Вона наче збожеволіла, такий білий вогонь пропекли її груди і все єство, всю її, до кінчика волосини. «Аксиме, я чую, що ти є, відчини, бо я підпалю двері!» І тої ж миті вжахнулася своїх думок, боляче стьобнула себе нагаєм сарказму, теж мені. «Жанна Д'Арк, Кармен!» Але кожен нерв тремтів і пустка в грудях скрижаніла під протягом смерті. Саме того дня Марта зрозуміла, що жити без Максима уже не зможе. Тим часом Марта ладна була вже удавитися від тої свободи. Сивіюча, вважніла. Вона ставала перед дзеркалом і мовчки здивовано питала себе, що я зробила зі своїм життям? Де мій розум? Та щойно приходив Макс, спалахувала очима й тілом, непереможно юна, щаслива, мудра, як змія. Чи взагалі любив Марту її Максим? По-своєму, мабуть, так. Якийсь час більше, якийсь просто інакше. Вона потрібна була йому як точне відлуння його музики, як незалежний блискучий розум, як розкішна гетера старому римлянину, який втомився від війн. Але він 40 років прожив зі своєю, Любцею. Взяв її 18-річною і цілком серйоз згадав, що вона, манюня, пропаде без нього, бо вона ніхто і ніщо. А Марта сильна, Марті сам Бог велів бути одній. Цей 60-річний підліток і в думці не мав, що любов – це якраз і є. Турбота про дорогу людину. Марта цієї турботи мала крихти з чужого столу і вдовольнялася малим. Вона вже вивчила Макса цілковито, і можна було б припустити, що звичка і це вичерпне знання загасять її почуття. Але музика. Між ними була музика, як хвилювання черемхи на вітрі, як щось недосказане, потаємне, що як божественна світлотінь водночас пробігає в очах одного і другої, і поєднує їх назавжди. Вона першою слухала всі його твори, переживала за концерти свого маестро, влаштовувала йому пресу і рекламу, єдина писала йому листи в його закордонні турне, а він ревнував її до інших композиторів, до Свиридова та Євгенія Доги, і ображався, що як слід непоцінований нею, бо дівчинка має нерозвинений смак. У нього в кабінеті у три ряди висіли подаровані нею акварелі, уся її жіноча лірика. Ті бузки, конвалії, сни літньої ночі, ранкові тумани. Одне слово, вона була завжди з ним, він з нею. Чого ще треба? Коли в будь-який час підходив до її квартири, довго не стромляв ключ, бо чув, вона слухає його музику. Та при всій тій гармонії. На війні, як на війні. З простодушністю підлітка він часто ображав її неувагою, дурними словами. А Марта усе прощали йому. Чи ж усе? Коли помер батько, і вона пригнічена і скорботна, попросила Макса допомогти їй вибрати камінь для пам'ятника. Він 20 хвилин чекав її на платформі метро, змерз як собака, і щойно вона вийшла з вагона, шулікою накинувся на бідну Марту.
У мене робота стоїть, а я тут як дурень чекаю. Це свинство з твого боку. Звикла перекладати свою ношу на чужі плечі. Того разу Марта стрималася. Лише ледь чутно прошелестіла. Вибач, я не думала, що твої плечі чужі. І прийшла повз нього як королева. І ось їхні 20 років. І час від часу у ліжку він обмовляється, називає її іменем дружини. Добре хоч дружини, гірко думає Марта. Молодчина, я зміцнила його сім'ю. Але враз зауважила, що її, Марти, імені Максим не називає взагалі. Хіба що по телефону, і то не завжди. Він і та комедія. Він вбиває мене. А років з 15 він дзвонив їй щодня, просто аби почути її голос, привітатися. Потім почалися перерви. Душевне тепло, якого так бракувало Марті, випаровувалося, немов і не було. Вона чекала його дзвінків, починала нервувати і дратуватися. Одного ж разу цілком випадково довідалася, що її Макс дає уроки музики її колезі, жінці молодій, з однозначною репутацією курви, яка проплавила своєю непогамованою хіттю і Крим, і Рим, і мідні труби. Подруга бачила, як пізно ввечері він виходив з її дому. Що ж, можливо, це якраз те, що йому тепер треба. Приниження давно стало нормою життя Марти. Вона, звичайно, чекала, поки він скаже сам. І він сказав, що, правда, чекати довелося довго. Зате нове ім'я почало злітати з його вуст невтримно. Та спершу він сказав мимохідь, між іншим, що дуже просила, просить, що відмовитись уже ніяк. «Не роби цього», – мов побита, заскімлила Марта. «Ти ж убиваєш наше кохання, хіба ти вбивця?» «З ким завгодно, тільки не з нею, ти принижуєш мене». «Дурненька, та в нас нічого не було, клянусь тобі». «І це ж ненадовго, ну, півроку, рік». «Вона мені заплатить. Мені ж потрібен заробіток, розумієш?» Очі його бігали, брехали, обличчя паленіло. Вони стояли між землею і небом на терасі ресторану, з якої відкривались простір і глибина, і люди з їхніми мурашиними пристрастями і броунівським рухом далеко внизу здавалися мізерними. Марта глянула на чоловіка, якому віддала 20 років свого життя. «Гидкий мені. Я тебе ненавиджу». Вона зробила крок, щоб піти назавжди. Але Макс рвонувся до неї, намагаючись її обняти. Вона щосили відштовхнула його. Крик, що пролунав з якоїсь глибини безодні. Його крик. Вона чує, що... У мене все ще було попереду. Та я розуміла, що мовчати не можна. Треба якось втішити її. А краще, мабуть, мовчала. Бо вийшло дуже силовано і незграбно. Вибачте, та якщо він не дорожив вами, коли так принизив, навіщо було залишатися разом? Вона тільки зиркнула на мене і мовчки одвернулася до стіни. Тиша запала нестерпна. Стукіт коліс і моє налякане серце, більше нічого. Я вже знову намірилась вибачитися, подумала, що образила її. Проте почула її сухий, безбарвний голос. Так говорять до тих, у кого не вірять, і на крихту. Ні, ти ще не знаєш, що таке любов. Привіт, мальчишу. Пливут пароходи, привіт, мальчишу. Літять самольоти, салют, мальчишу. Аркадій Гайдар. Пташечка був дурень. З виду, що правда цього зразу і не скажеш, людина як людина. Але так уже в нього повелося. Хоч що зробить чи бовкне, усе собі на шкоду. Ну от найперше. Був цей чоловік затятий правдолюбець. Ніби й не ліз на рожон, а свої 20 копійок куди й не просять подасть. Дуже, значить, принциповий. Нати і мій глек на капусту, і лізами животі поперед батька в пекло. А тебе гукали? Ні. Отож би. Може, що в рік півня народився, то така його планида – покльовувати. Раз, ще за Союзу було, чинився гвалт у газетах. Викрили в їхній редакції липового ветерана. Увесь вік, як інвалід війни, медалі, калачі мав, циркач, а тут нате вам. Фронту, виявляється, і не нюхав. Інвалід то інвалід.
та не того пошиву. Зібрали, значить, партзбори. Пташечка, блідий, аж труситься від обурення. Це ж того слимака однокашники, курсанти, жовтороті, у першому ж бою полягли, навіть 18-річні. А він всю війну в Ташкенті байки про себе герої розповідав. Хвіст повечем розпускав у дармовому галіфе. Спритник, ти ба? І в військоматі про свої геройства по три мішки вовни наплів. Недурно ж йому усі 50 років по війні медалі й ордени чіпляли. Друзяки брехуна за інваліда горою стали, жалко старого, бач, руки-ноги відморози у снігу горопаха. Ну, заснув курсант, от молодички вертаючись. П'яний був, то й війна йому скінчилася, то й Карельський фронт не почавшись. Але ж нам кажуть, своїм признався, покаявся. Пташечка, ясна річ, не свій. Правда його хоч криком кричи, усім кісткою в горлі, та й вуха воском позаліплювали. Ну, таки постраждав слимак пацаном необачним. Та як по секрету, при чим тут німці, війна? Тим-то пташечка і припечатав його ганьбу. Гнатик такій матері липового комуніста з партії, бо інакше всі вони, каже, за його гріх до кінця життя не одмиються. Його ж буровесники кров'ю свої сліди скропили, навіки 18-річні, а він... Воно може і так. Та загули гуманісти комуняки, мала жменька їх у редакції, а на боці пташечки він сам один, та ще один голос, значить, бойова одиниця. Комуністи незламні, що тобі той залізний Фелікс? І заспівали захисники хором лукавим. Чи ж вони йому трибунал? Бог простить, і ми амністію йому. А пташечка дуже принциповий. То хай своєю принциповістю снідає і вечеряє. А ми, значить, друзі справжні. То слимаку амністію, і хай живе інвалідом війни, як жив. Ще й з пенсії воєнної обмиємо цей конфуз полюбовно. Бо хіба оцей один каліка та ще й гулькіпака, як і вони, найбільший шахрай в СРСР? Не найбільший, факт. Пташечка тільки ребра над серцем потер, валідол під язик і глухо так, за могильним голосом, ледь не плачучи, видав. Якщо навіть догани не хочете в особову картку внести, то, може, на орден його ще один представимо. Сказано, дурень, дурним і помре. А слимак відтоді почав повз кабінет пташечки тихо ходити, як той кіт, що хазяйської сметани наївся. Стрінуться в коридорі. Він, мов тінь шуліки, шасне в сусідні двері і «Привіт, мальчишу!» А що вже, обпилися по тому медом горілкою друзяки фронтові? Ого-го! І чого чорта облизує? Ні карми, ні кари Божої ніхто не боїться. Чогось пташиці, ну, ніяк не втямити. Церква на одному цвяхові не тримається, бо таки шкода його серця дурного. Отакий він романтик, ідеаліст, видать, видався. Вона йому така поведенція, як горб горбатому. А спробуй переінакшити його. А ще пташечка, патріот пришелепкуватий, це вже точно. Діагноз, як не поглянь. Те, що владу шанує, законопослушний, значить. Ну що зробиш, таке його життя собаче. Призвик служити. Але що владі вірить? Одне слово, дурень дурнем, хоч у ступі товчи. Ледь не зарізали були його в хірургії, в той рік, як шарахнув Чорнобиль, а тільки-но видибав. То він знайшов собі подвиг. Останні гроші на Чорнобиль та на вірменський землетрус переказав. Ну, а сам потім на хліб позичав. Звична річ. А де в Чорнобилі свої 20 копійок, наш пташечка таке залишив. Партизани в поселах, людей агітував, змість зніматися, зона, казав, кожного настигне. Добалакався, аж поки сам до тої зони мозком не прикипів. Знайшов собі в самій Прип'яті діло для патріота. Вертався в редакцію, ну, чисто тобі Павка Корчагін, що вузькоколійку проклав. Збуджений, аж щасливий, що знайшов себе. Очі блищать, як у наркомана, руками повітря так і ріже, словами так і січе. І владі нарешті перестав вірити.
немовби та зона його протверезила. Запитували, чи багато йому платять. То він аж вибухнув, як той реактор. П'явки, кричить, паразити, вам аби вигода, нічого святого не зберегли. А подумав би сіромаха дурноверха, де ті гроші, де вигода, коли гонорарів з року в рік ніхто в редакції не бачив. Хіба ти святим духом живеш? Друкарка за свій труд вимагає платню, бо шанує себе, а журналіст, письменник, кому без нього світу нема? Бидло бидлом, і голосу за себе не подасть. Сором'язливий, совісливий, куди там, бо патріот, геть москалів з українських тюрем. Йому що 33-й рік, що 99-й, він однаково багатий. Води та вітру по саму зав'язку. А зате незалежність, демократія. Що хочеш, кажи, хоч вий на місяць, навіть у психушку тебе навряд чи сховають. Ну, хіба що на болючий мозоль якогось пупа землі наступиш, то в ліфті тебе або на порозі квартири трьома пострілами покладуть. Так це ж смерть яка. І швидко, і видко. А мертвих у нас люблять. Ну, недовго. Та попервах хоча б. Це ж видовище яке, театр. Тим-то, мабуть, пташечка з усіх похоронів аж заціпенілий приходив. Наслухається було фарисейських промов, стане блідий, як рейде, здається, сам от-от помре. Так переживав оте лицедійство. То чого спитати б, як у тебе серце близько, на ту ганебин ходити? Взагалі, дурний він був і в тому, що всіх жалів. От усіх йому жаль, а себе ні. Вже після свого дурноголового Чорнобиля, як хворіти тяжко почав, ледве ноги переставляє, а на край світу до когось в лікарню їде провідувати. Їсти везе, бо, каже, там не годують, а в тебе самого є що їсти. Дуже сумніваюся, бо й у мене холодильник порожній, як бубон. Раз якось подзвонили у редакцію з депо тролейбусного. «Пташечка, я у вас такий?» Ми нашорошилися. «Був. То забирайте, як ваш. Зомлів у транспорті, а швидку викликати не дає». «От такої. А чого ти в спеку випхався зі своїми жебрацькими торбами, спитайте?» Бо він, бач, серцем прикипів до хлопчини-сироти, з яким в одній палаті лежав. Кажуть, честь ходить без галасу. Пташечка і не те, щоб розводився про свої чесноти, а втім, відкрита душа. Бувало, що й пожалієшся з пересердя. Як же це, зарплати не буде? То хоч позичте хтось гривень 10, бо мені сироту ні з чим провідати. Ну і ж скажи після цього, що не жебрак. Та хоч би для себе просив, а то все йому чуже горе дихати не давало. Порізали вже його хірурги уздовж і поперек, живого місця на ньому не було, здавалося, з наркозу й не виходив. Признався раз, що після свого Чорнобиля спати зовсім перестав. Голова весь час, як казан чавунний, і в вухах гуде, мов на космодромі. Та то ще нічого, коли б ще корчі не почали його хапати. Приплуганиться в редакцію, обличчя від ліків набрякли, а він ще й жартує, зуби скалить, мов дурнуватий. Ні, я порівняно з іншими ще нічого. В домовині лежатиму, скажуть, от зараза зберігся. Кривдно йому було, як інвалідність давали. Це достеменно знаю. Хлопці з ним молоді разом на лікарську комісію пішли, то чув, один одного питає, ти кави багато випив? 6 ложок і чефір. На цифру вийшов гіпертонія. Тепер, коли б серце не тріснуло. А щитовидка як? Та нічого. Шкода, і у мене ні, мать твою, ще гляди групи не дадуть. То на що ж валить будем? На голову? А нашому і валити не треба, голову давно слід міняти. Пташиці якраз усю щитовидку викинули, розповзлася від пухлин. А тут якраз посвідчення чорнобильські почали перевіряти. І йому відмовили, бо, значить, усіх папірців, яких треба, не було. Ну, довідки там про гроші в зоні зароблені, накази про відрядження, всяка канцелярщина. Аж нарешті й до нього, як до жирафа, дійшло, що дурень. Тільки очима закліпав. Бо вийшло на те, що я й казав давно. Ніякому дідьку ти не потрібен зі своїми подвигами. Ідеаліст, патріот задрипаний. Він, знаєте, як собі думав? Нащо йому ті гроші, відрядження, добові, у зоні ж годували, чув, як биків на заріз. Задурно. Держава опромінює, держава й платить. А тобі та радіація тільки на користь. Розумнішим будеш. Ну, а потім...